92 та 95 бензин по 42-47 гривень за літр, дизель по 44-45, а газ можна купити за 24-25 гривень. Такі середні ціни наразі в Ужгороді. Черги невеликі на заправках, тільки за скрапленим газом. А ще тиждень тому усі види палива на міських АЗС дорожчали на 4-10 гривень порівняно з довоєнним періодом. Черги є, але я заправляюся скоро зранку. Я в 6 йду на роботу, так одразу заправляюся, тоді черг нема. 43,92. Дорого. Черги на заправках є, ціни на бензин від 42 до 47 гривень за літр, смотря на який заправці. І більшість, саме велика черга – це на газ «Бутан», котрий, опять же, 20-35 десь так. Пределах. В даний момент його спинити, ажіотаж є, бо дуже багато переселенців теж на машинах їздять. Тому є і ажіотаж. Як ніколи актуально, не треба заправлятися, не потрібен ні бензин, ні солярка. Тому знаю, що дуже зараз важко із паливом, що люди скаржаться, не можуть ніде заправитися, і ціни піднялися від 45 гривень, я чув. Так, є черги на всіх заправках. Такі ціни пов'язані з підвищенням попиту, адже Ужгород переповнений переселенцями, які приїхали на власних автівках. Заправляти треба також і волонтерів, що возять допомогу з-за кордону до нас, так і звідси на передову. Павло також сьогодні піднімав керівник військової адміністрації, зараз займаються цим питанням щодо поставки з-за кордону, тому що ми знаємо, уряд відмінив акцизний збір і ПДВ на імпорт палива. Але є десь зараз і питання щодо наявності пального і за кордону, тому що знаємо, що вартість нафти піднялася, відповідно піднялася нафті вартість пального. Ці питання вирішуються. Десь було трошки по черзі стояли на заправках, де питання був скраплений газ. А з пальним, в принципі, є різних марок по-різному. Ціни на паливо зростати не будуть, запевнив голова Закарпатської ОВА на одному з брифінгів. Запас у краї достатній. Резерв буде задіяний при необхідності. Умови відпуску пального встановлюються на рівні мережі. Також ведуться перемовинами з країнами-сусідками – Словаччиною та Угорщиною, а також з Балтійськими та іншими державами про сприяння нашому бізнесу мастильно-паливної сфери. Паливо при ввезенні на митну територію України буде розмитнюватися вже по нижчим ставкам. І це дасть можливість знизити вартість палива на АЗС. На сьогодні паливо у нас на території Закарпаття є достатньо в резервах для того, щоб його це оператор сам визначає, як його продавати. І навіть якщо немає на табло цінника на простий 95, все одно вони його продають відповідно там до обмежень на деяких заправках. Варто додати, урядом встановлено додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни. Серед них скасування оподаткування пального та запровадження пільгового режиму для підприємців – 2% від обороту. Один із законів стосувався зняття акцизів та ПДВ із паливно-мастильних матеріалів з метою зниження цін. 15 березня півдругої Верховна Рада в повному складі на своїх робочих місцях приймемо ряд важливих законопроєктів. Все для перемоги. Також підтримали більшістю голосів закон про направлення надприбутків від ренти на газ на оборону країни. Прийнято закони про підтримку Нацполіції та прикордонної служби. Загалом за більше ніж 40 новацій проголосувало 340 нардепів. Це приклад об'єднання поза політикою у парламенті.